У Хмельницькому міськрайонному суді обиратимуть запобіжний захід екс-директору департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Роману Миколаєву. Його підозрюють у скоєнні ДТП, у якій загинули двоє людей, п'ятеро отримали травми. До цього часу Роман Миколаєв знаходився в ізоляторі тимчасового тримання. Прокурор обласної прокуратури та слідчий обласного управління Нацполіції просять суд взяти Романа Миколаєва під варту. За версією слідства, на той час чиновник міської ради був за кермом автівки, яка потрапила в аварію у нетверезому стані. До свого клопотання хочу долучити висновок експерта, який ми вже отримали, що дійсно Миколаєв Роман Дмитрович перебував в стані етилового алкогольного сп'яніння і в крові виявлено етиловий спирт кількості 0,61 проміла. Вже є висновок експертиз. Підозрюваний у суді підтвердив, що того вечора вживав алкоголь. За словами Романа Миколаєва, випив 3 келихи шампанського. А ви повідомляли присутніх, що ви все ж таки вживали алкогольний напій той вечір? Я почував себе добре і не відчував стану сп'яніння. Те, що саме він був за кермом автівки, підозрюваний підтвердив. За його словами, їхав зі швидкістю близько 90 кілометрів на годину. Хтось попросив, що в салоні стало жарко. Я відвів очі від того, щоб натиснути кнопку кондиціонера. Після того я пам'ятаю, як вставав з дороги на узбіччя. І Роман Миколаєв, і його адвокат Олександр Кучерявий просили суд обмежитися домашнім арештом. Обіцяли, що підозрюваний співпрацюватиме зі слідством. Перебуваючи під домашнім арештом, замість того, щоб впливати на свідків, він буде мати можливість зустрітися з потерпілими, їхніми родичами з метою навіть елементарного вибачення і відшкодування завданих збитків. Клопотання слідчого задовольнити, застосувати відносно підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, пробачення статтею 286 частиною 3 Кримінального кодексу України Миколаєва Романа Дмитровича. 28 лютого 80-го року народження, запобіжний захід воді тримання під вартою по 26 липня 2018 року включно, без можливості внесення застави. До 26 липня Роман Миколаєв перебуватиме у Хмельницькому слідчому ізоляторі. Нагадаю, його підозрюють у скоєнні ДТП, яка сталася в ніч на 30 травня на виїзді з Хмельницького. Обвинувачення висунули за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Роману Миколаєву загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років. Надія Драганчук, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.